Шановна громада, зараз ми, представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Полтавська область, місто Полтава, зібрали прес-конференцію для того, щоб сказати, з чим Полтавська «Свобода» йде на вибори, на ці місцеві вибори. Мене звуть Андрій Голофіренко, я помічник Юрія Бублика, відповідаю у «Свободі» за зв'язки з громадськістю і ЗМІ. Наш меседж, з яким ми йдемо на місцеві вибори, ми там, де потрібні Україні, там, де потрібні людям. Коли був Майдан, Революція Гідності, майже всі наші представники були там. Коли почалась російсько-українська війна, ми, не вагаючись, пішли добровольцями на фронт. Так, у наших списках десь 30% це люди, які пройшли АТО, зону активних військових дій. Причому це хлопці, які не видернуті нами в партію там, після того, як вони пройшли зону АТО, а це хлопці, які наші партійці, і вони, їхній партійний стаж там мінімум в середньому 3-4 роки, середній вік 30-32, але 2 роки. Але це люди, які мають великий життєвий досвід, які нічим їх не підкупиш, які будуть працювати на користь громаді, лише керуючись принципами честі, совісті і любові до рідного краю. Ми в своїй роботі по місту будемо керуватися засадами, що потрібно громаді, те так ми будемо і будувати роботу. Я зараз хочу не зациклюватися на одному собі, а передам слово Євгену Янкевичу, який у нас відповідає по місту по роботі з громадами. Він коротесенько скаже.